Ремонтні роботи на цій вулиці тривають вже майже 2 роки, проте завершити їх ніяк не вдається. У мікрорайоні Підгоріні на ремонт внутрішньоквартального проїзду на вулиці Верді 2, 4 та 6 минулого року було виділено понад 3 мільйони гривень. Наразі відомо, що на вулиці Верді 2 та 4 ремонтні роботи продовжуються, але майже завершені, виконані на 90%. Щодо Верді 6 ситуація невтішна. Мешканці скаржаться на розриті дороги та ями. Люди старші, є похилого віку, є дітки, діток дуже багато, бо наш великий дом, двір великий, і всі гуляють, хочуть із дітьми погуляти, а тут невозможно. Особливо перші етажі, коли болото, сенечне, коли вони нам будуть ремонтувати вже? Коли зимов, знову кочегури будуть. Будемо це на горках возити. Саме на вулиці Верді розташована дитяча консультація, тож мамам з дітьми доводиться нелегко. Тут консультація в нас дитяча. Сидь, подивись. Рядом дитяча консультація. Мамочки, добрий день, з дітьми ходять. На руках, бідні, все то, ну як? Мешканці двору нарікають і на роботу майстрів. Кажуть, працюють несистематично та з'являються рідко. Приходять на роботу, сядуть, покурять. Тоді пішов один за кофе приніс, випили кофе. Другий пішов за бутилку води, знов сидять далі. І отак воно протягнеться, і 2 години сидять, а потім от трошки походять, щось вони там пориють. Обід прийшов, у половина другої, вже вони збираються уходити. В свою чергу чоловіки кажуть, що працюють з понеділка по суботу. Робота просувається повільно, тому що не вистачає фінансування та робочих кадрів. Да, є проблеми, які були зв'язані, перше, це інженерні роботи, є технічні питання, які погодні умови, і була затримка в матеріалі, тому що логістика, ми матеріали веземо зі Львову, у нас є кошторис і перевізники, ми повинні вкласти всю суму. Проблема ще й в кадрах існує, тому що так, на даний, це по всій країні, я знаю, є така проблема, що спеціальності будівництво скоро буде з дефіцитів. Люди чують, що є проблеми з будівельними матеріалами, і цю проблему також коментують. Ніч не робить, усе машина відвозить, кажуть, на другі об'єкти. Привезли, відвезли, фура прийшла, розгрузили, фура, не фура, а машинка, але біленька стоїть, забрала на другий об'єкт. Ситуація настільки обурює мешканців, що вони і самі готові допомогти у ремонті. Щебінь привезли, трактор його підтолкнув до бордюрів, так і залишили. Не можна було не проходити, не приїхати. Тепер своїми силами жителі взяли вручну, розтолкали оцю щебінь, щоб якщо буде падати дощ, щоб ми могли хоча пройти. Журналісти нашого телеканалу навідуються на цей об'єкт вже втретє. Ремонтні роботи тривають, проте у якості та швидкості результати невтішні. На жаль, коштів використано, передбачено на ці 3 під'їзди понад 3 мільйони 500. Ну, використано порядка десь процентів 70, а робіт практично зроблено на 40-50-60%. Мешканці будинку нарікають на владу. Мешканці, які проживають там в цьому дворі, дуже неприємно здивовані тим, що наша влада так відноситься до них, до своїх виборців. І тому я би дуже хотів, щоб керівництво нашого міста звернуло на це увагу. Я не знаю, чи хтось тут буває з мерії, хіба прийшов та пройшовся по цим дорогам. За 3 неділі ми, думаю, що вкладемося в цей термін. Тож жителі Верді сподіваються, що ремонт цього двору нарешті найближчим часом закінчиться.